Доброго дня, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди о цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини в студії Валентина Гурова. І ми розпочинаємо. Сьогодні в Миколаєві в приватному будинку, розташованому за адресою Севастопольська, 43, стався вибух. Всього в будівлі 4 квартири. Зараз вже відомо, що в будинку проживали 3 сім'ї. Одна з евакуйованих мешканок зараз перебуває в стані шоку. За словами очевидців, спочатку в приватній оселі стався вибух, а потім загоряння. Сигнал про надзвичайну подію надійшов рятувальникам у 8 годині ранку. В ліквідації пожежі було задіяно 30 співробітників служби порятунку і 4 одиниці техніки. В результаті вибуху вилетіли вікна і двері, а на стіні утворилась велика тріщина. По прибуттю до місця виклику перших підрозділів було виявлено, що виник вибух у приватному будинку, в результаті якого виникла пожежа покрівлі на площі 60 метрів квадратних. Частково було зруйновані міжкімнатні перекриття. Також в результаті події постраждав чоловік, ймовірно, господар будинку, віком близько 30 років. Його передали медикам швидкої. У постраждалого 90% опіків тіла. Зараз будівлю відключили від газопостачання. За попередньою інформацією, вибух стався через витік газу. На місці події, окрім ДСНСівці, працювали медики, співробітники поліції і представники Миколаївгазу. Наразі пожежу повністю ліквідовано. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. До подій на сході України. Обстановка у районі проведення антитерористичної операції не змінилась. Російсько-окупаційні угруповання і надалі продовжили обстріли по позиціях української армії, поодиноко використовуючи міномети різних калібрів. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Донецькому напрямку активність ворога зберіглася у районі Авдіївської промзони. Тут після 18-ї години бойовики тричі били по наших опорних пунктах з різних видів гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Крім того, під ворожі обстріли потрапили укріплення сил АТО поблизу Майорська, Верхньотурецького та Невельського. А близько 20-ї години противник випустив 10 мін калібру 120 мм та застосовував озброєння БМП біля Пісків. На Луганському напрямку окупанти вночі обстріляли з гранатометів наші опорні пункти на околицях Станиці Луганської. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 23 рази порушили перемир'я. Втрат серед українських військових немає. Також 23 депутати з Європейського парламенту завітали до Авдіївки. Під час поїздки вони ознайомились з проблемними питаннями міста, побували на місцевому заводі, побачили понівечені будинки, що зазнали пошкоджень під час ворожих обстрілів. Во время обстрелов по нашему заводу попали более 320 раз. Погибло 12 работников, который погиб. Сергей погиб здесь, его товарищ был тяжело ранен. Вот это еще осколки, мы просто еще контейнер не вывезли, но сейчас было попадание в эту батарею, башню тушения, мы ее полностью восстановили, она была развалена. Насправді, на сьогоднішній день, якщо взяти Авдіївку, сьогодні не відновлено більше 500 будинків. Особливо велика проблема у старій Авдіївці, де є приватний сектор. Будівельники не хочуть йти туди відбудовувати. Тобто матеріали нам надає допомогу як Червоний Хрест, як ми купуємо за обласні гроші. І через це ми вимушені залучати державну службу на надзвичайні ситуації, які сформували бригади і почали відновлювати. Депутати пообіцяли донести ці проблеми до колег в Європарламент. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині триває реалізація програми по забезпеченню інтернатних закладів чистою питною водою. Цього разу у Новопетрівській спеціальній загальноосвітній школі-інтернаті встановили новітню систему очищення води. В Новопетрівській школі-інтернаті навчаються діти з порушеннями розумового розвитку. Наразі навчальний заклад налічує 104 вихованці. Здебільшого на такі об'єкти і спрямована програма, яка передбачає встановлення оснащення та спеціальних фільтрів для очищення проточної води. На сьогодні у нас централізоване водопостачання, яке, на жаль, аналіз води має дуже погані результати. Тобто вживати дітям її б не бажано. Жителі села навіть сьогодні закуповують очищену воду. Тому встановлення цієї системи – це є покращення здоров'я, турбота про діток, розумієте, покращення саме їхнього здоров'я. Програма щодо встановлення очисного оснащення також спрямована на медичні заклади, звичайні школи, дитячі садки тощо. Але інтернати в пріоритеті. В цьому році зробили, як то кажуть, фокус на інтернати області. 22 заклади
в області. Ми вже два заклади обладнали. Вибрали заклади ті, де вода найгіршої якості. І цю роботу ми будемо продовжувати. Ми вже намітили об'єкти до кінця року. Такі роботи тривають вже протягом 4 років. За цей час очисне устаткування отримали 28 об'єктів області. Це позабюджетні кошти, це дуже велика допомога нам. І взагалі є план, щоб по всім закладам, наші 22 заклади, ми встановили воду. Наступним об'єктом на встановлення очисного устаткування планується Антонівська школа-інтернат. Олександр Гордієнко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Як об'єднати молодь міста навколо існуючої ініціатив або замотивувати до громадської діяльності? Саме для цього створено проєкт «Ектів МК», про презентацію якого розповіли на прес-конференції. «Ектів МК» – проєкт «Від молоді для молоді». Це блок взаємопов'язаних заходів, які покликані мотивувати та активізувати молодь Миколаєва. Засновники ініціативи – громадські організації, правозахисне об'єднання «Тиж юрист» та Центр розвитку туризму та збереження екології «Збережи світ». Цього року ми вирішили розширити проєкт і зробити такі записи інтерв'ю з успішними миколаївцями для того, щоб мотивувати молодь, показати успішні якісь приклади того, як миколаївці досягають успіху, реалізовують цікаві проекти, таким чином мотивувати їх, показати на гарному прикладі. Це є одним з таких головних завдань, які ми ставимо перед собою в роботі, це залучати молодь саме до реалізації заходів. Тобто, щоб не ми їм казали, от є такі можливості, а ви або долучаєтеся, або ні. А поставити питання по-іншому, що у нас є певні ресурси, які ми готові вам надати для того, щоб ви реалізували свої ідеї. У рамках проєкту запланована і молодіжна конференція, яка відбудеться 23 та 24 вересня в приміщенні адміністрації Центрального району. Родзинкою заходу буде участь відомих та успішних експертів у різних сферах громадської діяльності. У нас буде виступати Ковеньов Юрій, це підприємець і громадський діяч нашого міста. Він буде розповідати про те, чи бізнес та громадська діяльність – це все ж таки симбіоз або це перешкода для діяльності. А також до нас завітає спікер з міста Києва, це Оксана Тюпа. Вона буде виступати в рамках марафону лідерських якостей. Молодіжна конференція відбудеться вже вдруге, а одним з учасників стане заступник міністра з питань молоді та спорту України Олександр Ярема. Валентина Гурова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. На базі обласної бібліотеки імені Олексія Гмирьова відбулось перше після літніх канікул засідання Миколаївського міського клубу директорів. В порядку денному – одне питання – обговорення програм нових кандидатів в Раду директорів. Наразі організація налічує в своїх лавах 26 підприємців. Вибори в Раду директорів відбуваються щорічно. Потрапити до команди бізнесменів можна за умови презентації респектабельного проєкту або вже працюючого бізнесу. Сьогодні у нас таке предшествующее уже выборной гонке встреча, где определились около 10 представителей клуба, которые готовы по направлениям обмена опытом, расширения бизнес-связей и внутренних коммуникаций выставить свои кандидатуры на выборы. Кожен з претендентів підійшов до, так би мовити, передвиборчої кампанії по-різному. Ну, в отличие от большинства кандидатов, у меня предвыборная кампания не является какой-то эпической. У меня разработка программной платформы и работа над сайтом клуба. Поэтому все просто, все понятно. Сфери діяльності кандидатів також відрізняються. Спектр бізнес-напрямків претендентів на місце в Раді директорів варіюється від IT-технологій до масштабного будівництва. Посмотрим, чим будемо удивляти. Сьогодні ми зібралися якраз обсудити ці всі моменти. Скоріше всього, буде робота, як в прошлом году, розширення зв'язків. Обучение. Критерии відбору підприємців для вступу до клубу прості. Ну, сначала надо заслушать все программы, которые кто из них представляет. Ну, а критерий будет больше на расширение наших возможностей в клубе и за клубом, и также реализация определенных проектов, о которых идет уже речь. Самі ж вибори відбудуться на початку жовтня, а поки члени клубу вивчатимуть представлені проекти та бізнес-плани. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївщина готується святкувати своє 80-річчя. Серед заходів, приурочених до ювілею, дослідницький форум, організований обласним інститутом післядипломної освіти.
На форум 80-річчя Миколаївської області «Екскурс у минуле і сьогодення» з'їхались краєзнавці та вчителі з усієї області. Готувались не тільки слухати доповіді, а й ставити питання експертам. Назва конференції, яка говорить про історичні ракурси, да, або певні етапи розвитку Миколаївської області для освітян, мабуть, найважливіше. Тому що сьогодні ми думаємо, як сприйняття історії взагалі буде відбуватися дітьми. Якраз на патріотичних традиціях ми сьогодні виховуємо. Додати 80-річчя утворення області сьогодні ставляться по-різному. Хтось вважає, що це данина радянській традиції відзначати, тому що в нас є райони, міста в області, які мають і понад 100-річну історію. Але якщо кожен хоча б візьме оцей посібник, який ми підготували, вчитається в ті розділи, то я думаю, він змінить своє ставлення до того, чим ми займалися. Свої дослідження в збірці представили освітянські та наукові установи, бібліотеки з усієї області. Саме в архівах, бібліотечних фондах зберігаються перші друковані свідоцтва про створення Миколаївщини, розробляються довідники. Що стосовно релігійних організацій на Миколаївщині, то це наша перша спроба. До цього часу ще такого зібрання джерел не відбувалося. Тому саме до ювілею 80-річчя області бібліотека видала цей бібліографічний показчик, який включає всю інформацію про релігійні установи, релігійні заклади, релігійні конфесії. Але більша частина доповідей – долі відомих миколаївців. Це розповіді про дослідників, літераторів, науковців. Василь Шуляр обрав для дослідження творчість і життя художника Андрія Антонюка. На жаль, так склалося, що з Дмитром Антонюком я познайомився лише, зустрівся один раз, де ми в машині їхали на Первомайщину. І ось оця одна зустріч просто перевернула мій світ. До цього я знайомився з його працями. Вчитувалися разом з учителями, студентами. Наймолодший учасник форуму Андрій Андрієв підготував розповідь про родину Тригубових. Їх ще називають династією благородних освітян. Дослідник виокремив цікаві факти. Всі вчителі закінчили, ну не вчителі, а раніше вони були учнями, закінчили золотими медалями. І були дуже заінтересовані в тому, щоб продовжити вчитися і навчати там дітей. Також всі учасники форуму отримали спеціальні сертифікати про участь у ньому. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це всі новини. Ми продовжуємо слідкувати за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами і знатимете більше. На все добре.